Брати і сестри, я сьогодні маю подвійне горе.
Зі мною мав на сцені стояти мій клавішник, мій друг близький. І він знав добре Андрійка, Андрій його добре знав. Це великий музикант львівський. І вчора перестало битися його серце. У мене цей рік дуже важкий. Мені було важко пережити смерть Андрія. Але вчора від мене пішов мій найближчий друг. Я ніколи не просила зі сцени, тому що якщо артист щось робить правильно, просити не треба. Публіка вдячна, завжди плескає. Але сьогодні провести артистів, мого Василька і мого Андрійка, вони би стояли на цій сцені, вони би плакали від цих оплесків. Друзі, геній живе, поки його музика живе в серцях і в душах, і в голові. Давайте на цьому морі корабель Скрябіна запустимо у вічність. Бо ми всі люди як кораблі. Секрети всі у нього на дні. А ми
Кузьма наш живий корабель, і він живе, поки ми його пам'ятаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, кажу! Мене звати Сашко Положинський. І десь днів 10-14 тому я прочитав книжку, яку не читав раніше. Називається вона «Я паштет і армія». Її написав Андрій Кузьменко. І таке враження, що поспілкувався з Кузьмою. Раджу всім почитати для того, щоб пережити це ж відчуття. Але хотів сказати про інше. Я думаю, що Кузьма був би щасливий сьогодні стояти на цій сцені, бачити цей зал, всю цю публіку в такій кількості. Єдине, що прикро, що за його життя таких концертів масових, людних, не було надто багато, і тільки його смерть зібрала нас усіх в цьому залі. Це дуже прикро. Давайте зробимо правильні висновки і не будемо повторювати ці помилки стосовно інших артистів, які живуть і працюють в Україні. Є різні точки зору з приводу сьогоднішнього концерту. Дехто вважає, що от ми вирішили скористатися виходом на сцену для того, щоб підняти свою популярність, звернути на себе увагу, нагадати про себе. Ну, я хотів би сказати, що це не так, що сьогодні ми всі працюємо не за себе, а за того хлопця. За того хлопця, який мріяв бути на цьому концерті, на цій сцені. І сьогодні це не наш концерт, це концерт Кузьми. Концерт його групи, його пісень, його прихильників. Зрештою, це концерт його мрії. Тому я би вас усіх просив не перетворювати це на якусь панахіду. Давайте поводитись так, ніби Кузьма на цій сцені сьогодні працює. Давайте так аплодувати, давайте так співати, танцювати, стрибати, відтягуватися, щоб Кузьма десь там на небесах відчув цю енергію. Давайте вибухнем! Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли
ще маю одну відповідальну функцію на цій сцені. Всі ми знаємо, що Кузьма переймався дуже подіями в Україні. В тому числі багато допомоги здійснив нашим військовим, які перебувають на передовій. Прикро, що не встиг вчасно отримати за це повноцінну подяку. Але сьогодні хочемо трошки виправити цю несправедливість. І для цього хочу запросити на сцену двох людей. Давайте гарно зустрінемо заступника директора департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби України Сергія Петровича Треуса. І голову правління громадського об'єднання Всеукраїнський союз захисників кордонів батьківської землі Олександра Вікторовича Лебедя. Шановні друзі, мало хто знає, що Андрій приймав активну участь у розробленні відзнаки, яку будуть вручати воїнам, які проявили мужність і героїзм при захисті державного кордону України, а також під час виконання бойових завдань. Як результат цієї роботи, Всеукраїнська громадська організація «Союз захисників кордону батьківської землі» введено відзнаку захиснику кордону почесної землі. Дозвольте мені спільно з вами запросити на цю сцену батька Андрія, Віктора Кузьмича. Дозвольте від прикордонників всіх поколінь, від всіх присутніх в залі подякувати вам за такого сина, який став настоящим теж воїном, тому що він постійно був з прикордонниками. Хочу відзначити, що ця відзнака «Ні кроку назад» за номером 001. Слава Україні! Хочу свою батьківську подяку оголосити командуванню прикордонних військ нашої країни за цю почесну військову відзнаку, яку, я вважаю, Андрійко заслужено одержав. Андрійко був для тата
справжнім сином. І я горжуся і пишаюся цим. Для мами він був дорогою і рідною птахою. Для своєї дружини Світлани був дбайливим чоловіком. Для своєї донечки єдиної Барбари був люблячим татком. Я хочу від імені нашої сім'ї винести велику подяку організаторам сьогоднішнього такого величезного дійства і учасникам концерту, і всім вам присутнім в залі за вшанування світлої пам'яті нашого сина. Я хочу закінчити словами Андрійка, які гучно линали з усіх сцен, де він виступав, у всіх куточках України. Він говорив: «Люди, як добре, що ви є! Давайте будемо робити світ кращим! Я люблю вас, люди! Я дякую вам, люди! Дякую!» Царство Небесне, пам'ятаємо. Ми всі його любимо.
участь у всіх політичних процесах. Активісти партії фіксуватимуть факти порушень виборчого законодавства. По-моєму, чувак, нас кинули. Кораблі я з нею разом пів життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. Дарарай, дарарай, дарарай. А тепер тут страшно, я розлюбив її з сірі очі. Здраві кораблі ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розбили за спинами. Тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас, то просто кинули, як лохів розбили за спинами. Твої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Посідаємо в поїзд і втікнемо хто куди. Хай шукає щастя інші хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвили за спинами. Тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули, як лохів розбили за спинами. Тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули, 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 кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Доброго вечора. Знаєте, я багато говорити не буду, я тут вийшов для того, щоб заспівати, і всі артисти тут виконують роль Кузьми, насправді, які співають. Я з ним не порівняюся ж близько. Шкода, що нема зараз брата, але він тут, десь з нами. І він саме співав цю пісню сьогодні для вас. Поруч зі мною стоять колеги, які ділили з ним і горе, і щастя, і автобус, дороги, концерти. Поруч зі мною так само стоять його бувші колеги. Шура Гера, якого знали сьогодні немає. Андрій Підлужний. Ростислав Домішевський і Юлія Лорд. Кузьма, ти будеш вічно жити. Дякую тобі за все. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі. Я сьогодні вночі готувався до цього концерту і в себе на терасі, на балконі з гітарою награвав пісню «Птахи». А вранці прилетіло дві ластівки і почали там ліпити гніздо. Мені вже ніс не треба.
побачив то, що буде. Дякую вам. Андрій Кобістун з нами. Красивый, такой молодой, такой талантливый. Аплодисменты, Андрей, мы тебя слышим! Мы тебя любим очень-очень! Спасибо огромное, что в этот вечер вы сегодня здесь с нами. Это означает, что у нас живы сердца. Это означает, что мы настоящие. Это означает, что мы умеем по-настоящему любить. Спасибо огромное, что сегодня вечер памяти состоялся.
Музиканти, вони не вмирають. Вони назавжди залишаються з нами. Залишається їх серце, залишається їх посмішка, залишається їх радість і залишається їх музика. Давайте це завжди мати в своєму серці, тому що музика вічна. Вічно.
там, де сонце на селі. Танцюю танець, пінві танцю. Страшно веселі. Я там, де сонце на стінах. Я там, де сонце на стелі. Танцюю танець, пінві танцю. Не даєш, ну ти не даєш.
Андрюха, какие у тебя сложные песни. За 15 лет поменялись все. Я их знал всех раньше, начинающими музыкантами. Они становятся популярными, они бывают депутатами, они богатеют, они меняют ориентацию. Только Андрюха всегда оставался настоящим мужиком. Андрей, спасибо тебе! Сказати величезне дякую кожному з вас за те, що ви сьогодні тут. Я думаю, що Андрій би тішився з того, скільки друзів сьогодні прийшло на цей концерт. Просто хочу сказати дякую. Дякую вам! Добрый вечер.
І сподіваюся, що цю пісню ми будемо співати голосно разом. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочемо кричати. Навчилась мовчати про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитати. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати як сніг, водою стікати. Свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай з тобою
Дякую вам всім за сьогоднішній чудовий вечір. І дякуємо нашому великому другу Кузьмі за те, що він був такий, і за те, що він об'єднав всіх нас. Сподіваюся, він чує нас сьогодні, і йому приємно. Дякую вам. І ці вогники – це частинки його серця, яке залишилось тут, з нами, на землі. Добрий вечір. Зараз на сцену вийде гурт «Брати». Алегорична пісня. Кожен, я думаю, по-своєму її зрозумів. То ще літом було. То тобі, Кузя. Я хочу своє море.
моя німа сім'я. Твоя пісня сьогодні на часі. Кузьма, ти говори.
чтобы весь зал спел с нами эту песню, чтобы услышала вся Украина и чтобы услышал Кузьма. Готовы? Давайте, потому что мы крути! Поехали разом! Меня зовут Надя Дорофеева, я имела честь работать с Кузьмой. Я Олександр Вивуцький. Кузьма, ти був, є і завжди будеш справжнім другом, з яким ніколи не було сумно. Любов не помирає. Спасибі, що ти не навчив нас любити. Ти назавжди залишишся у кожному з нас, у всіх наших серцях. Я Павло Табаков. Кузьма, дякую тобі за те, що життя поруч з тобою завжди було кольоровим, без рожевих окулярів. Дякую. Дякуємо. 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 О, тепер нормально, дякую. Дорогі наші молодята та вельми шановні гості, в цей важливий для вас і для нас день ми зібралися, аби поєднати ці шалені серця. Ілона і Валера. І це не випадковість, як я бачу, да. З цього моменту ваше життя зміниться назавжди. Музика! Я тебе люблю.
Кузьма, ти нас створив. І нам дуже-дуже сильно тебе не вистачає. Ми тебе любимо і пам'ятаємо завжди. Твої паючі труси. Давайте всім палацом спорту крикнемо
Андрій живий! І ще раз! І ще раз! Круто! Rock!
Добрий вечір. Бути миру, люди добрі. Чуєш, брате, що буде війна? Холодна і мокра, довга і зла. Втікай, бо скоро буде війна. Добрий вечір всім.
Привіт, Кузьма. Дякую тобі за те, що ти був зі мною, коли мені було важко, коли мені було тяжко. Я дуже жалко, що я не встиг подякувати тобі раніше, але maybe сьогодні. Я заспіваю пісню, яка називається «Шампанські очі». Я знаю, що цю пісню Кузьма присвятив своїй дружині Світлані. Це круто. Це любов, це кохання. Це Кузьма. Шампанським в море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай, і ти смієшся через сльози, бризкає шампанським в море.
Це рідка погода, я собі згадав недавно, їхав Коломиєю, а вже темно, і бачу, так ніби застигла така кисельна ріка, нікуди не рухається. А то торф'яники горіли, і воно так застигло, знаєш, ну, от ніби як моноліт. І ще дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? Паніка така, не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся, і можеш коньки відкинути. Махір на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як в йожика. І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені 43 роки, і я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я ціле життя хотів придумати, але, знаєш, їх вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати. Ну, це нова пісня про маму твоя, так? Абсолютно. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я для своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова. Що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає, і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Thank you.
я розумів ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж ти спори буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя. Слухайте.
Я знаю, він почув. Дякую вам. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе у те місце, де думаєш краще в очей не мати. Ти дивишся в кухні на крані, на воду, правда ні звідки не виходить. Очі тобі знайомі, а їхні очі тобі говорять. Спи собі сама. Спи собі сама. Спи сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Тебе мене нема. Спи собі
Сто років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в Хрущовці, розмови до ранку. Буду то запіта, піна з'їдами кульком. Нікому здивалися, пиво і таранька. Розмови до утра, мідом і лунком. Давай повернемось у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, яких на школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили. Чого ми поки що не знаємо, люди набагато, тече життя ріка. Якщо ти свого друга часто зустрічаєш, не бери свій мобільний, а краще два пива, а потім ще зашлемо за добавкою кінця. Дружба це тоді, коли сльози у мужчини, дружба це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемось у своє місто, з якого зникнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, яких на школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По імена згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили. Саня, друг, я пишу тобі лист. Друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі Thank you.
Дякую тобі, Кузьма, за кожну хвилину. Дякую. Нам було абсолютно все одно. Немає нічого мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. А я на кого взагалі забив. Старі фотографії на зим розкладив. Дитячі історії. Через фату логічно, я
як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш палком під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Я учапав один з зйомних квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаті часи і знаю ціну світло і полоси. Не варто шукати вини крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на флотках ні зоборіли місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий капак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Щасливих